Здравствуйте. Кипочка поверх банта. Привет, что ты? Да ничего, звонила на барае. Мене выключены ты. Ой. Как дела твои? Ничего, потихоньку. Как сахар вечером? Вечером 8,4. 8,4. Угу. Потом ничего. 8,7, потом 8,2, а потом 8,4. Ну ничего. Ну ничего. Ой. С уксусом, да? Mm-hmm. Чай, столовая ложка на 1,5 литра воды. Да, да, вот у меня та, что ты куплял. О. Собака, что ты куплял? Лампочки вообще. Да страшные, у меня уже... Надо купить. Да. Все, никак не доеду. Никак не дойду, в очередь до лампочек. Смотри. Шо? Есть такая, что не надо продавать. Смотри, вот ты начнешь сейчас. Что это такое? Боже мой. Я бы не знала. А бретельки, кошмар. Тонесенькі такі. А, красиво. Спасибо, побачимо, як там буде. І дивись. А? А все. Платье сатаністка. Платье сатаністка. Чи пеньюар, чи що це? Це платье. Платье таке? Да. Ух ти. Так воно коротеньке. Ну як коротеньке? Я ще хотіла сказати. Это горло. Та понятно, що це горло. І де воно коротеньке? Щоб коліно закривало. Да? Нічого тебе більше не смущає, не цвіт. А, тут ось є замочок. Ось. Да? Да. Осторожно, не рви. Не рви так по-хамськи. По-хамськи рвеш. Дальше не двигається, я бросила. Не захотіла. Там треба ровненько так держати з двох сторон, щоб він хорошо відкрився. Це таке плаття. Боже мій. Да. Так. Ужас. Чо ужас? Смотри, яке. Ага. Одівай. Одівай бюстгальтер, іди одівай. Ой, як я його тут застігну. Що це производство? Це за границя, Англія. Это Англия! Англия, поняла. Поняла, что он приехал. Куда его засовывать? Еще на голову все одевается. Ты что, не знаешь, как лифчик одевается? Куда тут засовывать? Иди подивися, я не знаю. Да иди ты. Вот это куда? Тут это куда? Іди сюди. Ти мене питаєш, куди в лівчики? Та я не бачила. Ось, дивися. Що це? Ось плечки. Ось плечки обичні. Ось застіжка. А от це куди? Куди його? Оце. Оце куди? Подожди, не рви. Чого ти? Я не рву, воно на... Одівай лівчик сперва. А потім це? Один лівчик сперва. Ой, Боже мій. А це як та... Так, подожди. Це ти задом наперед оділа. Вот не... ліцева. Отак от. Ну, ні, подожди. Так. Оце виворотна. Оце так, ліцева. Швом белым на себя. Вот это шов белый. Да. Вот, это к тебе. Одевай. Оце оставь пока. Це може для чогось. На руки, наверное, вот так, щоб тугіше був. Ну, одевай, давай. Ну, сейчас прийде. Сейчас я гукну. Давай. Господи, помилуй. Ще такого не було со мною.
Ще такого не бачив. Так, плаття. Само плаття, ребята, стоїть Killstar, короче. Само плаття. Не таке плаття. Да в шоці. Killstar. Так, есть. Як куди? В театр оденеш. В театр оденеш, блядь, центр девочка, блядь. Пусть камеры, мне не надо смеяться. Пусть камеры, кажу, заходят. Уже можно? Сейчас, ты тоже, не, нельзя. Я не могу понять, куда влазить. С какой стороны его одевать, блядь? Да что? А, рукава вот они. Давай, иди, вот тут сзади. Осторожно, ой, в уши сорваешь, господи. Аккуратно, ну, там же серьги. Так что аккуратно. Сейчас я на тем платье побачу. Подожди, вот так. Подожди, а ты тут, ой. Ну, маловато, чи шо? Маловато? Не знаю, оце що? Оце для чого? Підожди. Бач, де лівчик такий спритий. Підніми голову. Бач, де лівчик на шиї застягується. Так, подожди. О! Ну, глянь, як красиво. Ну, а це куди? Подожди. Ну, і що? Ну? І короткувате. Ну, посмотри, де прическа? Чого воно коротковато? Ну чого коротковато? А ну поверни. Хай за ухо не зачепу тільки. Ось зараз серги полетять. Іди до зеркала. Отут тягне, розумієш? Отут ось. Трошки сміється. Тобі день не було куди дівати. Ну, що погано? Ну і що, коліно відкрите. Ну що, і куди його я буду одягати? Ну подожди. Та що ж дати? Продавати треба, ждати. Та мама, це плаття дороге. Дороге, ну на що ти купляв? От ото треба було мені поміряти, як їхати. Отут все. Ти чи поправилась, чи чорт тебе знає? Ну що поправилась, 57 кілограм поправилась. Ну? Ну і куди? Красний лівчик, глянь, як красиво. І куди я піду в йому? В театр. Колготки, чорні туфлі. Сумочка. В театр. Зверху якийсь шаль. Яку шаль? Ось це куди? А ну подними рукава. Шар птиця. Ну смотри, як оно красиво. Ну, оно як будто бы это. Оно до груди поднимает. Ну коротко, понимаешь ты, коротко. Подиви, як ногу видно. Отак надо куплять, отак. Щоб отак було закрито. Оце аж сюди. Отак, а не отак. Що ти мелиш? Що я пацанка чи що? Прежде чем брать, треба спрашивать. От утоп я б заміряла все. Хто їде такі дорогі вещи бере? Це можна для худіжки. Це я аж з Полтави привіз. Тебе ще там носив. В Полтаві не був. А де ти був у Полтаві? В Полтаві. В самому городі. В самому городі, да. Ну і зачем? Ну хто тебе просив щось купляти? Ти якась чи жирна, чи я не пойму що. Жирна. Ну я ж маленька ростом, жирна. Хорошо, що я взяв... Це не мій розмір, жирна. Совсім жирна. Що тоді товстим казати, якщо я жирна? Це не для мене, не мій розмір. Понимаєш? Ну, потягни вниз цю тюль. Кого? Тюль. Тюль потягни вниз оцю. Оце? Ні, то-то. Да, оце, верхнє. Во. Тягни вниз. Ну. Як хочеш, тянину, коліну видно. Ну так і що, як видно? Колготку одінеш, як коліна. Рукава для чого такі? Ну це такі рукава, мам, такий фасон. Це плаття спеціально концертне.
Ну я ж не актриса. Ну так ти в театр ходиш чи куди? І прийду я отакаво. Будуть на тебе всі дивитися, не на себе. Матеріак, вирівняй спину. Да. Вот, если, повернись. Якщо б ходити отак, ровно, да. А я ходжу, не забувай. Уже стільки год, отак. Поэтому спина та, а не отак. Вот, отак, отак і надо ходити. Это надо, якщо я пройду 5 метрів, отак. Повоображаю так. А як швидко йти, іду вперед, нахиляюся і вперед. Красиве плаття, от щоб ти не казала, плаття красиве. Ну так красиве, ну воно короткувате. Красиве. Хто тобі сказав щось купляти? Я не знала навіть, де ти, цілий день я не знала, на звані, ти тоді сказав, мамка, я приїду позже. Після того ще разів 3-4 періодичні. Це плаття для сатаністів. Якого? Для сатаністів. А що це? Ну сатаністи, які сатані поклоняються. Це для жертвоприношення. Це для жертвоприношення. Мамі похер сатаніста. Мела на виду. Ну давай, може кому й надо, я не хочу. Платье для сатаністів, які сатані поклоняються. Ну і хай поклоняються, я не поклоняюся. Ладно, у мене ще є одне. Подожди. Оце продавай. Подрізали тільки етикетки. О, ми не бачили, ми етикетку тут подрізали. Давай не будемо відрізати нічого. Ось. Ой, Боже мой. Дивись-ка. У мене має. Хоча б що хоч одне привіз. Якщо вже привозить, так путні. Це вперед, це зад. Де зад? Знімай це. Оп'ять рукава якісь. Ти тебе чи не варен? Зачем такі фасони? Ну, маловато на тебе просто. Конечно, це мій не мій розмір. Хоча би спросив, їдеш куди? Отак би обмірила бедра. Іди сюди, говорю. Центр. Що там тягнуть? Що тягнуть? Подиви рукава дивися. Що це таке? Ти здіватися з мене приніс. Здіватися. Ну воно ж усе. Ну тяни вниз, говорю. Не бачиш, що воно усе. Вниз тяни. Вниз тяни, вниз. Та тяни стільки хочеш. Ну і куди? Вот. Задяна застегується. Це рукава. Та подожди, що це за бред? Тобі... Так, та, ну ти не можеш його натягнути чи що? Оце повинно розправитися. Розправився, якщо б її розмір був. Ну, чого воно длинне? Чого воно узьке? Та воно коліно виглядає. Ну так, а що ти хочеш, щоб це було до землі? Звісно, щоб закрито було. І що це за плаття, лівчик цей наверху? Навіть другий цвіт, чорний навіть один. Чорне, воно буде. Ну що це? Ти так... Повернись! Нема куди гроші. Підожди, у тебе пентаграма дьявольська. Ви тебе стягай мені. Число сатани, мабуть. Да, ви. Хто просив? Ой. Це плаття на нормального чоловіка. Такого, як я. Вон. Ну. Чим плохо? Ти що, лівчик не можеш одіти? Це плаття навіть я натягнув. Оно красиве. Це плаття навіть я натягнув. Оно красиве, це плаття. Понимаєш чи ні? Ну на мене мале. Як мале? Стягуй. Я на себе натягнув. Натягуй стільки хочеш. А ти не можеш. А що, ти не бачив, що воно мале? Як мале? В грудях тягне. Коротке. Що ще треба?
Скільки ти заплатив за два платья? Да хрена. А тепер куди? Куди? А тепер куди? Туда. Продавай, бери, вези додому і продавай. Мені не треба. Ось етикетку відрізали з красного, а з того не трогали. Ось. Ой, блядь, що тут? Все. Налади, папи. Забирай. Мені не треба. Вона там балкується, а ти це продавай. Скажеш, що маму не підходить. Тільки привіз одне, воно відрізали, всі бачили, що відрізали етикетку. Із красного, з чорного не трогали. Все. Воно на мене мале. Та хто його візьме тепер? Що? Хто його візьме тепер? Ну хто його візьме? А зачем ти взяв? Хто його візьме? Продавай, може, хто візьме в театр. Давай мені, яке тут плаття було? Красне чи чорне? Такі плаття красиві. Красиві, але вони на мене малі. І з таким фасоном я нікуди не піду. Мені. Не забувай, скільки мені год. Мені не 50 і не 40. Тим більше все тягне. Рукава длиннющі, а тут матеріалу не хватило зробити так, як положено. Вези і продавай. Всі бачили, що ти тебе привіз. Може, кому треба для театру, мало ли чого. Помоложе ребятам, дівчатам. Ті плаття по 1500. Ну, от 3000 і два плаття. Вместе с лифчиком за 3000, да. Да. Даже больше, да? Ну, с лифчиком. Лифчик тоже сколько там стоит. Да. Вот и продавай. А мне не надо. Ты сразу подумал, мати таке один? Хоть даже мой размер. Мати один таке, чи нет? Хотя бы подумал. Ты думаешь, что? Ти починав з оцього плаття, купив отако, всі короткі. Забув, як ми додавали. І всі писали, що ти матір одів, як проститутку. Коротке таке. Ножка викривляє ногу, сахар, що мені діляє. А ти мені понакупляв все коротке. Прийшлось набирати, додавати ось, оборки, все додавати. Хороше плаття, зараз одіваю. Все. Оце, пожалуйста, продавай. За лівчик уже нічого не бери, а бери за два плаття 3000. До свидання. Хай вже ліфчик подариш. На те вже лісі пішов. Все. Ти що ж? Ну, безтолковий. Я буду плаття брати. Хто з тобою був? Люди. Які люди? Ну, які такі. З ким ти їздив? Не скажу. Ну, з ким ти їздив? З людьми. З людьми? Якими людьми? Ну, які живуть в моєму домі. В твоєму домі? Да. Катя і етот? Да. Ну і що, в голові немає? Ні в Каті, ні в того, ні в тебе. Одинакові, так? Це Катя ще сказала на два розміри більше взяти. То я б ще на два розміри менше взяв. Треба було взяти на ліліпута, на два рази менше. Катя сказала. Отак розумію, твої люди. Ну откуда вони знають? Все одно, правда чи брехня? А вони откуда знають? Все одно, я кажу те, що є. Так вони откуда знають? Мене не бачила Катя. А откуда вона тебе бачила? Я сідала в машину, вона впереді сиділа, в полі чи в кого. Ми їхали куди-то в місті. І вона прям знає, яке тобі плаття підійде. Ну вона мене не бачила. По тому, що... Катя винувата. Не Катька. Всі, що коло тебе був, сказали, куди ти береш матері? Куди? По телевізору не бачили мене. Ті люди сучасні. Вони нормально, їм це подобається. Таке нравиться. Так скільки твої Каті, скільки мені. Современні. Ти ж не забувай. Та Катя собі таке бере. А мені не треба. Вона для тебе так. І ще так... на два менше вибрав. Ой, ви чи смієте? Це я вибирав на два менше. Вона сказала на два більше візьми. І ще треба було більше. Було б ще менше. І взагалі б не треба було брати. І взагалі не треба було брати. Я тебе не просила. Оно ще стільки продавай. У мене багато лишнє. Якщо б я з тобою була, я б в житті не розрішила. Навіть підходить до цих платів. Хай вони по 10 тисяч. Возраст не забувай, рукава здорові. Та хай для театру. Ну рукава закривають, я подумав. Що рукава закривають руки. Красиво, гіпюра весь. Отак висять іще. Ну хай висять. Це для театру хорошо. Сумочка під руками, хай висять. Ну хай висять. Ну кому-небудь другому. Продай помоложе. І ще похудіє, чим я. Я ще стану на віса. Яка я товста? Я просто невеличка ростом. Невеличка. 1,50 м, а вес 56 чи 57. Підірвалося. Я в шокі.
даже воды багато попила. 56 800. Ну, нормально. Конечно, нормально. Я не толста. Ну для этого платья воно мені ускакує. І в грудях тягне, понімаєш, стягує. Як ти себе чувствуєш? Стягує, а? Як ти себе чувствуєш? Нормально. Нема слабості? Ні, нема нічого. Тільки бігаю часто в туалет і все. Бо багато п'єш, да? А? Бо багато п'єш. Так, да, п'ю багато, да. П'ю багато, сьогодні. Ой, господи. Ну тепер торгуй. Та що ж торгуй? Ну а що делать? Куда його? Куда я знаю? Ну я куда? Ну предложи. Ну може хто забере, а що я буду? Предлагаю. От. Два плаття, лівчик. Все. Да. Хто візьме, візьме. Не візьмуть, не візьмуть. Ну що тепер? Дай оцю, не викиди. Да, от візові штуки, да. Не теряй. Може я попрошу, вони поміняють на більше, якщо не продасться. Давай. Вони поміняють на більше, на два розміри, так? Да? Ні, такі мені не треба платити. Ну, а які? Другі платять, такі не треба. Такі, щоб отак виріз, лівчик був видний, щоб рукава були здорові, не треба мені. І щоб виріза не було видно? Не треба отакого. Та ти що, ось лівчик наверху. Хоч навіть я б чорне оділа, чорний лівчик, чорне плаття, некрасиво. Зачем Самвел? Ну я ж бачила, люди ходять і такий возраст, і старше у театр. Ніхто так не одіти, а я одінусь, як що мама Самвела, вийду як балерина. Не треба мені. Якщо на другі плаття поміняють, обикновенні плаття. Нормальні. Там нема обикновенних. А? Там нема обикновенних. А отакі я не треба. Попроси, хай заберуть. Та ні, зачем? Почому? З етикеткою. Та зачем? Плаття, лівчик з етикеткою дай назад. А ти, може, кому продаси, а не якогось у театрі, хто такий маленький, подариш подарок. Ти любиш дарати по 2-3 тисячі, чорті кому, або що, віщі, починаю з Коломиї. Це кому? А не знаєш кому? Ні. Хто там хитрий Коломиї? Хто, Маша? А хто? Бачу, Маша хитрий. Я думала, вона більша мене, а Маша... вона мала отака нікого. Маша, от мені шикарну сумочку подарила, я ношу. Ой, де вона? Сумочку Маша подарила мені, вон шикарну. Гляньте. Ну, коли? На день рождения. На день рождения? Кожа, ну, от шикарну, ну, я ношу. Нормально. Ну, так от день рождения гуляла, як вона хотіла. А ви кругом з нею возилися. Так що тепер? Хороша. Це ручка. А, бачишся. Це хороша, здорова сумочка. Да. Оце така й носи таку. Хороша сумочка. Так, да, носи. От ти остав оці. Удобно, я вже собі взяв. І розтираєш, напахаєш. Тривога. Так і що, як тривога мені ще світ. Ну і виключи. А я хочу показати таких красивих зайців. І це я купив. Чортика. Це Колін Бафомет. Це Коля купив такого зубастого. Він такий класний. Цей класний Кілін, ти чорт. І от така подарок далі. В магазині. Такий череп підсвічник, він так класно. Смотрите, опа. Тебе глаза горят. Клас. Нічого, це продасться, і буде вже проще. Що? Що таке? Що це, як Бог черепаху, що з тебе тут положу? Положу отут, положу отут. А? А? Положу отут, положу, положу шкрека. Шкрек, шкрек. Дивіться, що шкрек робить. Отталкується ногою від цього. Не любить так, щоб спину чухали. Дивіться на шкрека. А? Шкрек, нравиться? Да? Моє нравиться. Шкрек, який лежить. А? Ногою уперся.
шкрек. Шкрек любить, як його чухають. Да, шкрек любить, як його так чухають. Шкрек любить. І це шкрек ще робить. Лапа вибирається. Ах, ти шкрек. Шкрек любить отак. Дивіться, дивіться лапи. Ава. Ох, чух. Чух, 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 чух. Хорошо. Шкреку. А, хорошо шкреку, да? Хорошо шкреку. Ugh.